Загроза викидню написано. Погіршення самопочуття, яке загрожує вагітності. Цей стан, розказує Віра Боса Іваненко, спровокував стресовий для неї випадок. 4 жовтня у Смілі у неї стався конфлікт із заступником начальника районного територіального центру комплектування Миколою Гетьманом. Його жінка зняла на телефон. Третя година, начальник ТЦК чомусь не на робочому місці. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите зараз? В робочий час. Ні, розказуйте, будь ласка. Це ненормально, коли двохметровий чоловік і тим паче працівник державних органів нападає на неозброєну жінку. Я вже мовчу, що я вагітна і дружина військовослужбовця. Після конфлікту жінка викликала поліцію, а ті вже розказує швидку. В швидкій мені надали медичну допомогу, перевірили пульс. Після первинного огляду, розказує Віра Боса Іваненко, її поклали до місцевої районної лікарні. А на Миколу Гетьмана вона написала заяву до поліції. Слідчими спілкувався, мене викликали на допит, я надав пояснення і як мені сказав, що триває розслідування. Я думаю, за матеріалом слідчих тоді вже будуть прийнято відповідне рішення відповідно чинного законодавства. Це Микола Гетьман, чоловік із відео пані Віри. Його версія подій 4 жовтня звучить так. Мені стало трошки зле, і я взяв стаканчик водички, думав присісти, тому що я лікувався від тиску, у мене був високий тиск. Я присів трошки, щоб перевести подих. І як так сталося, що невідома особа мені в чорних окулярах підбігла до мене з телефонами мобільними, почала знімати, говорити, що чому там начальник ТЦК не на робочому місці. Чоловік каже, хотів закрити камеру телефону, щоб не потрапити у кадр. Розумієте, теж як людина переживає за свою сім'ю, куди ця зйомка ведеться, можливо, це для агресора. Того дня, говорить Микола Гетьман, був не при виконанні. Напередодні потрапив до лікарні. У день конфлікту їхав додому перевдягтися. Скажімо так, як чоловік, можливо, так, я хотів би дійсно, можливо, перед нею вибач, можливо, з її сторони, як вона це бачила, я некоректно, можливо, все вів, але я дуже, дізнавшись, що вона там вагітна, дуже переживав за дитину, дійсно, зараз, скажімо так, це майбутнє наше, за яке дійсно я переживав, щоб все було добре з дитиною. Нині справа перебуває на розгляді поліції, каже речниця обласного управління Зоя Вовк. Наразі слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. В рамках відкритого кримінального провадження проводяться необхідні слідчі дії. Санкція статті, за словами Зої Вовк, передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів або обмеження волі від 3 до 7 років. Проте Віра Боса Іваненко каже, добиватиметься перекваліфікації справи на важчу – умисний напад. Я хочу, щоб в ТЦК працювали саме ті люди, які пройшли фронт, які знають, що таке війна, які були там, в самому пеклі. І такі люди, вони, повірте, вони не нападають на жінок. Я думаю, що час розсудить нас, да, і розповідати, де я був і де я проходив, це знають ті люди, з ким я був, ті побратими, з яким я був. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.